Сьогодні у програмі «Місія краса». Он зимой і літом одним цветом. Ну, хватит мене задолбуватися цими вещами. Мені нравятся мої вещи. Мені мама била ремнем, очень сильно і орала. Ненормально. Самое обидное было то, что когда его поколотишь, он включал этот слух. Вот что было обиднее всего. Ребенка можно исправить только жестокими побоями. Мой сын, автор этой книжки, мой сын. Просто чудо! Не пропустіть у найближчі 45 хвилин. Здравствуйте, меня зовут Ольга. Меня очень волнует мой старший сын. Ему 18 лет, он красивый парень, но не ухаживает за собой, одевается как попало, не хочет прислушиваться к моим советам, не следит за своим весом. Ну, в общем, огорчает меня в этом очень. И поэтому я прошу вашу программу помочь нам. Наша героїня Ольга непокоїться, що через байдужість до зовнішності її син може занепастити своє життя. Невже проблема настільки серйозна? Ти знаєш, таке враження, що у свої 18 Іван вже частково розчарований у житті. Тож треба зачарувати. Розпочинаємо місію. Наш герой Ваня захоплюється фентезі та часто знаходиться у своєму вигаданому світі. Тож ми вирішили просто посеред вулиці створити для Івана дещо незвичне. Спочатку до Івана ельфійською мовою заговорить квіткарка. Масерхаш. Дякую ельфійською. Точно здивувало хлопця. Але він досі не здогадався, що все не просто так. Он промчався мимо дівчинки. За словами мами, Іван, як будь-який хлопець, обожнює військових. Але чомусь наші лучники його не зачепили. Здається, Іван справді між реальністю та своїми думками обирає друге. Я не ожидала, що настільки невнімательний. Час залучати наших ведучих. Іване, ти обраний. Обраний для того, щоб змінити свій стиль з нашою допомогою. Ну і головне – змінити загалом ставлення до життя. Мене звати Ірина Фролова, це Ілля Сахтара. Ми ведучі проєкту «Місія краса». Здравствуйте. Привіт. Ти можеш змінити своє життя, якщо погодишся на участь у нашому проєкті. Зараз прийде той, хто це влаштував. Добрий день. Добрий день. Ти пробіжав мимо сказки? Ні, я пройшов прямо. Іване, ти дійсно обраний для повного перевтілення. Ти згоден? Так. Да. Ольга, і питання до вас. В нашому проєкті перевтілюються обоє героїв. Тому чи даєте ви згоду? Даю. Тоді час вирушати до магічної лабораторії краси. Ура. Поїхали. Как-то не ожидал, что он такой, да, согласен, у нас прям как на свадьбе. Все согласно, все сложилось. Очень понравилось, но, наверное, сначала я просто не понял, что вообще происходит. Хочу поменять стиль одежды. Немножко даже не столько стиль одежды, сколько стиль жизни. Меня мода никогда особо не колыхала. Заношенное все, неопрятное. Ну, наверное, хотелось бы, чтобы она больше ко мне прислушалась и понимала. Мне бы хотелось больше, чтобы у нас больше было доверия и открытости друг к другу. Ольга народила Івана у своєму першому шлюбі. Та стосунки з чоловіком не склалися. Коли хлопчику був всього рік, батьки розлучилися. Я не можу сказати, що він плохой чоловік, але у нас в місті не сложилось. Жінка сама виховувала сина та душі в ньому не чула. Але мріяла про повноцінну сім'ю та батька для Івана. Щоб мужчина був хорошим отцом. Причому Ваня дуже хотів собі хорошого папу, він дуже його хотів. Тож згодом Ольга вийшла заміж вдруге і народила ще одного сина. Проте нові стосунки також не складалися. Крім того, чоловік жахливо ставився до Івана, ображав та бив. Коли з'явився младший, тобто рідний син, то Іван чоловік зробив вивод, що йому чужий не потрібен. Я боявся один спати, мені було дуже страшно. І він додатково пугав мене, як там, постійно. Істівався, бив, оскорбляв, ігнорував. І найжахливіше, що мама не лише не захищала Івана, а навіть сама могла кривдити його.
Ну, мне кажется, что мне просто не хватало внимания, и это вызывало мое плохое поведение. Из-за этого мама меня била, кричала и ругала. Поэтому наши отношения ухудшались. Зрештою, Ольга таки покинула чоловіка-аб'юзера, але налагодити стосунки зі старшим сином уже не змогла. Я уже тогда ей не особо довірял. Может, потому что много такого уже было. И типа, я знал, что она мне не поможет. Хлопець занурився у свій власний, вигаданий світ. Ну, Ваня, понятное дело, что нас сейчас воспринимают как-то отдельно, себя отдельно. Я многим не делюсь с мамой, просто потому что понимаю, ну или думаю, что не получу той реакции ответов, которые мне нужны. Ольга усвідомлює свою провину перед сином, але достукатися до нього не може. Місія краса. Останній шанс для жінки порозумітися з Іваном. Та чи відбудеться примирення найрідніших людей? Дізнаємося уже скоро. Вітаю вас у нашій лабораторії краси. Оля, скажи, будь ласка, в чому зазвичай ходить син? Все время черное. Ну, уже надоел. Я так люблю, когда молодые в светлом, ярком. Он зимой и летом одним цветом. Вашунь, посмотри, ну оно все темное. Оно все какое-то неухоженное. Ну так мне нравится, что оно темное, потому что, ну так мне давай. Так нравится. Послушай, я прошу тебя, давай мы пойдем купим нормальных, красивых вещей. Поярче, ну что за фигня вот эта вот, пожалуйста. Ну, хватит меня задалбывать с этими вещами. Мне нравятся мои вещи, они я не хочу могут в них нравиться. Ходить. Но я дивлюсь на тебя. Понятно, двойные стандарты. Здесь черный разбавлен другим цветом, контрастным цветом. Я летом позволяю себе быть яркой. У Вани есть такое, он вцепился в одну вещь, и пока он ее уже не убьет полностью, он от нее не отцепляется. Ну, носится и хорошо. Лень менять, потому что я как бы сложил туда все в карманах. Я знаю, что оно у меня там лежит. Чи є в гардеробі Івана якісь такі речі, які особливо тебе дратують? Есть у нас там такая кенгурушка. Так. Красная. Ну, я ее уже ношу лет 6. Она уже, пардон, видно, как будто ей вытирали полы. Да она нормальная. А скажи, ты цю річ носишь влітку? Ну, скорее осень, зима, весна. Я бы даже сказала, что даже и летом он готов бы ее одеть. Говорю, на улице жарко, а он на нем как капуста. Ну, что-то я не помню, чтобы я при прям жаре не звучаю краски. Ваня говорит, что у меня нюх собачий, я реально, ну, не могу. Вот это все снял, и вот это амбре. Запах мужика. Если бы. Мама, поможешь, пожалуйста, вот помягче? Не надо вот на камеру мне вот это позорить, как ты обычно любишь. Ванька! Ой, фу, боже мой, ну что за амбре такое? А это? Это истинный мужской запах, мамочка. Понимаешь, есть дезодоранты, можно же пользоваться. Куда пойду, куда ты попользуюсь. Так я тут при чем? Зачем же меня травить? Господи. Да-да. Скажи, будь ласка, є ще якісь зауваження у тебе до зовнішності Івана? Мені би, звісно, хотілося б, щоб Вані додавалось стройності. Я завжди говорю, він не товстий, він великий. Він крупний, великий, красивий, заметний. Як тобі зауваження мами щодо стрункості твоєї? Це долбовий. Даже большой мужчина должен иметь хорошее тело. Хрупкий у меня второй человечек. Зі стилем, я так розумію, там інша ситуація. Младший у нас очень стильный. Я даже не лезу в его вещи, просто говорю, оденься. И вот когда он одевается сам, мне на него всегда приятно смотреть. Ваню, можливо, є щось таке, що тобі хотілося б змінити у мамині зовнішності? Какое мне дело, как мама выглядит? Ну, як, це твоя мама. Ну, я редко обращаю на самом деле внимание, это как бы ее дело. Мама вообще молодец, у нее там и татухи, и красится, и вообще. Мне не нравится то, что я вижу в отражении. Оно не сочетается с моим внутренним ощущением себя. Мне как-то больше хотелось, чтобы она поддерживала это и не надевала там какие-нибудь, скорее я бы сказал, такое слово, старушечьи. Такое что-то цветастое, странное, непонятное. Ну, это такой
колхоз, я не знаю, страны, где намешана куча всего. Ви вже почули ваші зауваження одне до одного. Зараз пропоную послухати і подивитися, що про ваш зовнішній вигляд кажуть незнайомці. Готові? Да. Да. Іване, почнемо з тебе. Давайте. Недовольний. Років 16-20. Я думаю, этому мальчику лет 15. Это школьник. Блин. Старшая школа. Блин. Почти рядом. Диджеем каким-то. Начинающий блогер, которому интересны современные технологии. Творческая. Никто не угадает. Творческая личность. Это приятно. Стилю такого, як такого немає. Не знаю, можливо, він там жилетку в папи взяв. Слышишь, сам купил. Неопрятный, конечно, не идеально в Ален Делон. Ему подходит эта прическа. Мужик. Мужик. Зачіска в хлопця недоглянута. Лохматик, ну що сказати. Мама хоче, щоб її син був похож не на рухлю, а на альфа-самца. Но для этого ему нужно сделать собой какие-то движения, да? То есть заняться спортом. Скажем так, что неприятных, ну так, чтобы вот меня прямо задело, такого не было. Угу. Девушка в красном меня просто поразила, и вот респект ей. Но на самом деле она вот просто как не скажет, и все время в точку. Может быть, там какие-то маленькие отклонения. Мужик классный, вот. Мужики всегда лучшие, вот. Понимают. Оль, ты готова подивитися и послушать, что про тебя скажут? Волнительно, но готова. Поехали. Я думаю, ей где-то 50 лет. 48. Она старается быть яркой, но она грустновата. О, чисто мужская. Она не серая мышь, она любит привлекать к себе внимание, она любит цветы, все яркое, сочное. Моя любимая красная девушка. Думаю, что была замужем. Озабочена, но не мужчинами. Вот. Я думаю, що мінус 10 можна зробити тільки апгрейдом. Їй треба зайнятися собою, і вона буде дуже сексапільна. Моложе. Мужик, хорош. Если немного строже сделать стиль, то, наверное, будет эффектно выглядеть. Очень много угадали. Ну вот озабоченная, да. Наверное, скажем, озабоченность такая... Детьми. Дети надо поставить на ноги. Давно не замужем. Не хочется больше под кого-то подстраиваться. И быть вечно виноватой перед кем-то. Я с ними согласен, то, что мама, правда, выглядит базово хорошо. Іване, Ольго, час прийняти рішення, чи готові ви до змін? Однозначно. Ну, конечно же, ми согласны. Саме зараз на вас чекає зустріч із головним стилістом нашого проекту Ілліасом Сахтара. Першим піде Іван. Давай поговоримо про твій одяг, той, що на тобі зараз. Давайте. Ваня схожий на гіка. Кросівки. Мені подобається, не вистачає догляду. Ну так. Да. Прикольна футболка. Важно, я люблю, щоб була футболка з каким-то артом. Нема чого казати, тому що суцільно все чорне. Трохи нагадує якусь там субкультуру, чи панків, чи готів. Коли ти поєднуєш чорне з чорним, треба завжди дивитися на відтінок чорного. Їх основних три відтінка. Чорний через коричневий, чорний через синій і звичайний чорний. Зараз на тобі футболка з джинсами співпадають, а ковтинка темно-темно коричнева. Вона вже просто застірана, походу. Волосся, що ти з ним робиш? Мені подобається така прическа. Лисим ще успіє побити, пусть полохматиться. Давай поговоримо про твої речі. У мене теж були такі джинси, і теж вони протиралися саме там, де не треба. У нас всі джинси труться дуже сильно. Така тема, вона дуже розповсюджена. Дуже багато хто із брендів так робить. Да?
даже не заметил, как мама трудилась над этими брюками. А сорочками ты не носишь? Вообще есть, но редко одеваю. В них настолько странно смотрится, что лучше в футболках. Так, дивись, весела сорочка. Можна ще під низ піддягнути білу футболку, не застібаючи. Білі кросівки, буде те, що треба. Майже весь гардероб Івана – це чорні футболки з принтами, худі та джинси з латками. Ільяса шокувала така одноманітність 18-річного хлопця. Втратила і колір, і скошлатилась. Раз любима, то носіть її, носіть. Прикольно, що тобі 18 років. Є твій гардероб. Та ні. Але дуже погано те, що от заношені речі неохайні і дуже мало світлих відтінків. Мені хочеться зробити тебе яскравим, щоб підкреслити твою особистість. Вона у тебе є, я відчуваю. Ти готовий довіритись мені та моїй команді? Звісно, кому як не вам довіритися. Ой, дякую. Тоді з тобою зустрінемось на примірках. Хорошо. Дякую, клич свою маму. Тепер Ільяс розбере гардероб Ольги. Скільки тобі років? 51. Жодного натяку на те, що їй 50 років не було. Ким ти працюєш? Ну, в общем, я займаюся дітьми, які працюють моделями. Жінка, яка намагається вчити дітей, мені здається, повинна якось знатися на стилі і мати відповідний зовнішній вигляд. Давай поговоримо про твій одяг зараз на тобі. Кросівки. Вони трішечки вже втомились. Ой, втомилися, тому що я їх майже не знімаю. Вони як тапочки. Ну, просто чорні ласини, мені подобається, нічого поганого немає. Але ці прикраси, вони здешевлюють твій образ. Сукня мені дуже подобається. Спасибо. Це прекрасно. Єдине, що мене турбує – дурний надпис. Те, що у неї там безлет на голові, такий різнокольоровий. Вона не має такий охайний зовнішній вигляд, але це допомагає їй мати набагато молодший зовнішній вигляд. Стосовно мейкапу. У мене плачуть очі практично все время. Давай поговоримо про твої речі. І вони, як у сина, теж практично усі чорні. Давай почнемо з джинсів. Вещи з цими блістяшками, вони якісь смотряться дуже странно, навіть як-то чуть по-жлобськи. Тут ще можна якось витримати. А що це таке? Блискуча попа. Окрім темних речей серед Оленого гардеробу, Ільяс знайшов багато застарілих ковтинок. Сукня-сорочка. У мене, мабуть, було таке настроєння котяче, коли я покупала. Було б краще, якби ця тканина була б не сіра-біла, а щось більш кольорове. Ну, кстати, класно. Мені воно подобається прямо. Цей комплект, він має такий, знаєш, дуже застарілий зовнішній вигляд. Поняла. Ці брюки, вони зараз не актуальні. Якби ти собі б надягнула брюки палаццо, тоді було б прикольно. Все практично дитяче, ти на себе не схожа тут. Ну, от ця пальтішка мені по приколу. Я його такі одягаю, от якісь сірі дні, коли мені просто хочеться бути ярким п'ятнишком. У тебе іноді є відчуття правильних речей, як, наприклад, ця сукня. На жаль, твій гардероб не підкреслює статус організатора фешн-студії. Дуже хочеться зробити тебе більш витонченою. І для твого віку все ж таки вже потрібно вводити свій гардероб елегантність. Я абсолютно віддаюсь в твої руки. Це просто як мед на мої вуха. Більше за все Іван боїться образити маму, яка виховує його самотужки. Тож він дуже обережно критикував її зовнішність. Але син має чимало образ на матір. Чи наважиться він їх озвучити? Проте починати відверту розмову буде Оля. Адже вона, попри все, прагне достукатися до сина. Оля. Що в першу чергу ти хотіла би змінити між вами і сином? Мені більше всього хочеться, щоб була більше довіри, більше відкритості. Грубо говоря, Вані все время з нами нет. Ми йому завжди мішаємо. Ми – це хто? Ти – молодший син? Так, і молодший син. Я ж не можу постійно з ними сидіти, натягнути улыбкою. Двері закриваються, у нас кухня просто завжди закрита, якщо Ваня там сидить.
Ванюша, как твой день? Давай завтра. Я хотела сейчас с тобой поговорить. Не хочу сейчас. Ванюш. Ванюш. Как обычно. Вань, як з твого боку ось ця вся ситуація виглядає? Мені просто как-то з ними некомфортно. На самом деле, очень странное чувство, то есть я прям чувствую, как на меня их присутствие давит. Ты меня прости, но просто лично мне с ними не о чем общаться. Я думаю, что есть о чем говорить. Было бы желание. Все, пока. Что же не так? Да с этим поступлением бабушка опять начинает. А что она начинает? Она правильно говорит. Да с чем мне еще вот это высшее образование по моей специальности? Ну, вообще, цель какая-то должна быть, не просто, чтобы так закончила, что у меня дальше. Есть цели. Чего у тебя так психовать, я не понимаю? Да потому что со всех сторон начинается. С каких сторон? Почему и начинается? И ты, и там, и все. Начинается. Что начинается? Да поговорить толком нельзя. Ну и не надо со мной говорить. Какие у Вани хобби? Ваня написал книгу еще в 16 лет. Почему я не прочитала книгу? Банально не хватило времени. Мне хотелось бы, чтобы, ну, я мог обсудить ее с тобой, а не что. О, да, есть факт, надо издавать. У меня много чего есть такого внутренних обид на маму из-за прошлого. За что? В детстве было много всего. Самое яркое, я помню, как в младших классах почти каждый день, когда я приходил после школы, меня мама била ремнем, очень сильно и орала, ненормальная. Самое обидное было то, что когда его поколотишь, он включал этот слух. Вот что было обиднее всего. На твою думку, ты погано себя поводил? Вел себя как мальчик, где мог себе позволить там чукаться. Ти б свою дитину бив за матюки ременем? Ну, тепер да, потому що мене взрастили исключительно, що ребенка можна исправить тільки жестокими побоями. Я стараюсь, конечно, так не делать, ну, з Дар'я. Но во мне постоянно появляется вот эта агрессия. Чому? Во-первых, Дар'я не б'ють. Дар'я воспитывает совсем иначе. Ну, скорее можно сказать, что она все время уделяет ему, а я в то же время был больше отдан себе. Вань, як зараз складаються твої стосунки з братом? Ревность жива. Он от него отмахивается так же, как отмахивались от него. Ти відчуваєш, що у мами різне ставлення до тебе і до Дар'ї? Моделінг навчив младшого сина не спорити. Ну, он такой нежный мальчик, и поэтому его вообще очень часто спутают с девочкой. Все родители, вот постоянно для них ангелочки, а мама, ну, никогда не под... Мама ставала не на твій бік. Да. Можливо, Ольга застосовувала до сина фізичне насилля, бо сама пережила таке у своєму дитинстві. Через битие определяется сознание, к сожалению. Вколачивалось тоже долгое время, чуть ли не до 25 лет. Меня, да, били, конечно. Все, кому не лень, меня били. Ну, семья-то небольшая. Родители и я. Больше, наверное, не на ком было отрываться, я так понимаю. Или они так думали, что они так воспитывают. Что ты почувала тоді до батька? Ненависть. А до себе? Униженность. Но лучше расти без отца, чем с такой мразью, каким был дед. В який момент почала формуватися прірва між тобою і Ванею? Коли в нашу сім'ю вийшов отець Дар'я. Іздівався, бив, оскорбляв, ігнорував. Саме тоді почалися побої? Да. Якщо не бачила, то як би не захищав. Я не жалувався. Ти пам'ятаєш почуття, які в тебе виникали, коли тебе били? Чувствовала себе лишнім в цій сім'ї. Самим ненужним, мнення якого нічого не значить. І я був один і вдома, і в школі, і везде. Я давно пытался забыть о своєму дитинстві.
Иногда мені кажется, що вже слишком поздно. Іван вперше зізнався матері, що саме відчував, коли його принижував та бив, від чим. Він досі відчуває біль через ті спогади. Мені дуже обідно і жалко того часу, пущено, і вже, який не повернеться. Долюбити дитину можна завжди, скільки б її не було. 5, 10, 18 чи 48. Головне – хотіти це зробити. Я бачу в вас бажання. Я надзвичайно вам вдячна за цю відверту розмову. Вам залишається обдумати все, що ви почули, одне від одного. Спасибо. До зустрічі. Іван зробив перший крок та розповів про свої образи. Але чи зможе хлопець відпустити свій біль? Ользі потрібно докласти чималих зусиль, щоб повернути довіру сина. Колеги, сьогодні у нас мама та син, Ольга та Іван. Жінка хоче змінити стиль хлопця. Їй не подобається, що він весь час у чорному. А скільки Іванові років? На фото він нагадує школяра. Йому 18 років. Він дуже творчий, але дуже закритий хлопець. Любить перебувати у власному світі. Судячи по фото, таке враження, що Іван застиг у 90-х, хоча він їх і не застав. Одяг не сучасний, недоглянутий і одноманітний. Мені подобаються футболки Івана, але вони усі однакові. Сумно, що навіть і принти одноманітні, якісь гурти та кіно. Я гадаю, що ми просто повинні зробити Івана яскравіше. І головне – сучасним. Я не вірю своїм очам. Це волосся, і воно кучеряве, довге, густе, нарешті. Я знав, що ти зрадієш. І я зроблю з нього цукерку. Відривайся. Так. А тепер про Ольгу. Їй 51 рік, вона організатор дитячих фотосесій. На фото вона доволі яскрава, хоча їй точно не вистачає елегантності. Повір, з чорним у неї також перебір. Підбери для Ольги яскраві та жіночні речі, а я навчу її поєднувати кольори. Окей, зроблю. Чергова жінка без макіяжу, а дарма. Є проблема. У Олі дуже чуттєві очі. Вона плаче від косметики. Нічого страшного, у мене вся косметика гіпоалергенна. Ну, я впевнений, що у тебе вийде. Який же у Ольги хаос на голові? Який творчий? Після мене все також буде творчо, а ще й красиво. Тоді мерші до роботи. Так. Отакое. Слухай, я думаю, якби можна було от чарівним пилом так вшух, і стосунки між героями покращились. Ага. І вночі один з них перетвориться на гарбуз. Слухай, ну, якщо серйозно, то мамі варто було б пошукати ключики до серця сина. Слухай, як там було? На дереві скриня, у скрині заєць, у зайці качка, а далі не пам'ятаю, що там було? А це, до речі, класна ідея. Ольга хоче більш довірливих стосунків із сином, але проявляє цікавість до нього досить вибірково. Сьогодні я покажу нашим героям, що вони можуть отримати, якщо просто навчаться слухати і говорити. Ольга, Іван, привіт. Здравствуйте. У меня такое было сразу торжественное ощущение. Ощущение какой-то сказки или чуда, предвкушение. Метою було показати, які важливі моменти з Іванового життя мама пам'ятає, а про які не пам'ятає. Після нашої розмови відвертої стало зрозуміло, що якісь моменти твій син почуває себе так, ніби... В принципі, він не має значення. Сьогодні в тебе буде можливість довести йому, що це абсолютно не так. Напередодні перед випробуванням Івану поставили декілька запитань про його життя. Ользі потрібно відповісти так само, за кожну правильну відповідь. Син даватиме мамі ключ до скрині. В останній лежатиме важлива для обох річ.
Якщо Ольга відповідатиме невірно, Іван сам відкриватиме скрині. Головне, Івану доведеться розказати мамі те, що вона пропускає у його житті. 80% була впевнена, що я знаю відповіді. Перше питання. На що Іван збирає гроші? Він намного збирає гроші. Наверное, щоб мені допомогти. Я недавно просто случайно увидела его планы, и первым пунктом у него стояло помочь мне. Я как бы не против ей помогать, но сейчас у меня своих проблем хватает. Я сейчас не собираю деньги. Я даже немножко удивилась. У мене почему-то как-то не було сомнений в тому, що там все просто так не буде. Друге запитання стосувалося романтичних стосунків Івана, про які він розказував мамі. Жінці потрібно було згадати, скільки дівчат було у Івана за останні 2 роки. На жаль, навіть це мама не змогла згадати. Не про все знаю. Я про все говорю. Ну, видимо, вона запам'ятала тільки тих, кого вона саме бачила. Для Івана стало великим розчаруванням, що мама не змогла відповісти на жодне з запитань. Залишилось останнє. Інформація про книгу, про яку Іван не тільки розповідав мамі протягом 2 років, але й давав прочитати. Можливо, жінка зараз зможе довести сину, що цікавиться його життям. Для того, аби скарб взяти, потрібно відповісти на останнє питання. Скільки сторінок у книжці Івана? Все, добили. Конечно, надеялся, что она хотя бы примерно назовет страницы, потому что я, ну, часто ей рассказывал, обсуждал. Я тебя сравнивал с другой книгой. Не знаю. Підійди, будь ласка, до скрині і подивися, що там всередині. Це книжка. Діля дійсно написала її в 16 років, а вже зараз 18, а я до сих пор її... Я її не знаю. Мій син. Автор цієї книжки – мій син. Мені дуже стидно, звісно. Ця квітка – символ твоєї готовності дати мамі ще один шанс. Дуже багато зі свого потаємного, особистого, важливого Іван розказує своїй мамі. Вона так само пропускає казку, яка могла би прийти в її життя. Ну, да, я готов. Открыться маме. Я, в принципі, подозрівав, що вона не відповість на вопроси. У мене останнє питання. Ви готові стати командою? Очень готова. Так. Буду старатися, звісно ж, прислушуватися к своєму ребенку. Благодаря передачам ми однозначно зробили огромний шаг навстречу друг другу. Оля зрозуміла, яку підтримку хоче від неї син. Знаєш, я сподіваюся, вона зрозуміла, що саме для сина означає слово «підтримка». А решта вже у їхніх руках. Про змісти подбала. Треба зайнятися обкладинкою. Сподіваюся, наші образи їм сподобаються. Перший образ для прогулянки. Готові побачити? Так. Да. Дивимось перший образ. О, клас. Це бомбер, біла футболка, сині штани на резинках внизу і кросівки. Вау! Обожаю бомбери. Мені подобається. Ну що, міряємо? Да, давайте.
Нужно разбавлять мой темный гардероб. Ну, у него глаза зеленые, поэтому так хорошо. Классно, вот цвет мне нравится, как бомбера с кроссовками. Ага. Цвета похожи, ну, то есть они подходят прям друг к другу. Кольори яскраві, але не дитячі. Штани такі інтересні, я такі вроді не носив ще. Це звичайний катон, вони стилізовані під спортивний стиль, тому що внизу є резинки, зверху теж резинки. І мені подобається, що тут багато карманів. Мені кажуть, навіть зуби на фоні білої футболки виглядять. Є ще другий комплект. Хочеш побачити? Дуже хочу. Повертайся до мене. Другий комплект для того, щоб ти на роботі і на навчанні мав презентабельний зовнішній вид. Готовий? Да, давайте. Скривай, так сказати. Дивимось другий образ. Ого. Трикотажна сорочка, кофта, подовжена бежева футболка, темно-зелені хаки-брюки та білі кросівки. Вот этот вот прям очень крутой. Рубашка была достаточно интересная. Я, наверное, такие особо не видел. Треба мерить одразу. Тримай, будь ласка, кеды. Переходим с черного на светлое. Ваню. Да. Давай подивимось. Ну, давай, Вань, выходи. Удиви нас. О, класс. Вот, вот это мне прям очень нравится. Вот этот цвет настолько, как кусочек души освещает. Тут поєднання молочно-кавових відтінків. Брюки, до речі, зеленого кольору. Так шляхетне поєднання таких відтінків, в яких воно додає охайності і проявляється враження, що він все ж таки слідкує за стилем. Навіть підошва вона підкреслює твою футболку. І головне, любима спортивна обувь і тут. А яким ти почуваєшся в цьому комплекті? О, не знаю, ну, наверное, так очень как-то легко, свободно, наверное. Уже не просто тинейджер. Мама говорит, просто супер-класс. Після примірок, які розбурхали стриманого Івана, настав час Олі побачити те, що їй підготували стилісти. Перший образ для відпочинку, але він жіночний, комфортний і стильний. Готова побачити? Так. Ну що, дивимось перший образ. Дивись. Це біла блуза, лимонна спідниця олівець і човники без підбора, білого кольору. Цвіт нравиться. Юбка. Ах, вона мене смутила. Будемо пробувати. Тримай, будь ласка, бачиш, які комфортні. Ой, які хорошенькі. Все равно нужно было себя увидеть в этом образе, как там ни крути. Ох ты же, господи, боже ты мой. З'ясувалося, що у неї є татуха на лівій руці, і це кажуть про те, що вона творча. Блузка мені нравиться стопроцентно. О, прикольно. Я думав, буде хуже. Білим кольором ми збільшили верхню частину. Ця спідниця олівець, вона видовжила її фігуру. Мені не подобається від моїх ног в юбці. Вона яскрава, додає кольору, емоцій. А у тебе зараз все пропорційно. Мені потрібно до цього привикнути. Ну що, ти готова подивитися другий комплект? Готова. Повертайся. Олю, ти організовуєш дитячі покази і повинна мати вигляд на всі 100. О, діловий костюм. Готова подивитися? Так, да, очень-очень готова. Дивимось другий образ. Це пудровий піджак, білий топ, хустка та ягідні брюки. Ще босоніжки теж пудрового кольору. Ого, прикольно. Я очень люблю такой цвет, мне очень нравится. Так, тримай, будь ласка, босоніжки. Теж твого улюбленого кольору. Да. Ну класно, сейчас прям хочу уже посмотреть. Внимание, я выхожу. Ух ты ж, боже мой.
Хороша. Солидненько. Неплохо. Мне удобно в брючках. Я их уже лав. Взагалом весь образ, він з натяком на діловий стиль. Так же жінка себе уверенна. Штани взагалі класні. Ви пройшли важкі випробування. І залишився останній етап. Попереду тотальне перевтілення. Тоді прощайтеся та вперед у різні двері до нового життя. Все, вперед. Вперед, давай. Привіт. Привіт. Я Таня. Я Оля. Дуже приємно. Я бачу, волосся сама фарбуєш. Так. Сьогодні ми будемо це все виправляти. Привіт. Здравствуйте. Мене звати Аня. Я Ваня, дуже приємно. Мені теж дуже приємно, і ти не повіриш, яка я щаслива, що в тебе є на голові волосся. Открой мені мір. Прекрасно. Сідай, будь ласка. Фінал проекту «Місія краса». Зустрічайте оновлені Іван та його мама Ольга. Ваня став уверенным в себе. Ванечка стал выглядеть немного старше. И очень приятно на него смотреть. Мені здається, цей хлопець – справжній діамант, але поки що про це не знаю. Ну, зараз дізнаємось. Ваня, заходь, будь ласка. Оу! Який ти крутий! Да, ну я ще себе не бачив. Такий елегантний. Тепер прям не терпиться самому посмотрети. Закривай очі. Відкривай. Ого, клас! Такая прическа, прям как у какого-то актера. Больше всего мне хотелось видеть именно прическу. Одежду можно менять, а прическа — это такая вещь, которая переходит из образа в образ. И как тебе эксперимент с бровами? Интересно. Это была идея стилиста, и я, в принципе, ее поддержал, потому что как-то было интересно попробовать. Скажи мне, будь ласка, какого хлопца ты зараз бачишь перед собой? Уверенного. Маму хочеш побачити? Да, конечно, давайте. Ну, тоді зараз зустрінемось. Я побачила Ольгу більш жіночною. Мені дуже сподобалась зачіска. Вона великолепна, вона дуже сильно змінилась. Їй просто все кліться. Ольга, заходь, будь ласка. Ах ти, яка молода жінка. Така гарна, сучасна. Ви такі молодці. Клас. Всі волшебники. Оля, закривай очі. Відкривай. О, Господи. Мені приємно на себе смотреть була. Красотка. Видихну. Мені от подобається прическа. Мені подобається образ. Скажи, будь ласка, які в тебе очікування від того, який вигляд матиме Ваня? Просто взрив мозга, будь. От, по сравнению з тим, що я завжди знаю, і то, що я увижу. Хочеш його побачити? Очень-очень. Ну, тоді ходімо. І зробіть один крок вперед. Клас!
Як кажуть, я у захваті. Боже, який же ти красивий, Боже! Ти теж дуже-дуже. Боже, яка красота! Мені так це подобається! Волновався за брові, але мені вона теж подобається. Він зрозумів, що він може бути теж мужчина-красавчик, у нього все вийде, і, можливо, ми скоро будемо гуляти на свадьбі. Просто чудо! Вам спасибо огромное за все. Класно, что мы с мамой стали, ну, чуть ближе. Вы настоящие волшебники. Я просто счастлива. Самое главное, что я теперь знаю, чем увлечен мой сын, какие у него интересы. Все-таки семейные отношения – это важно. С вами была «Миссия краса». Зустрінемось на каналі «Україна».